face. I said that to Valeska. It's good to be with you at Night of the Gospel Baptist Church. Приємно разом бути з вами у церкві Світлої Івани. It's a privilege to be able to take the pulpit. А для мене навіть привілей стати тут за кафедрою. And just bring God's word to you this morning. І звідси до вас донести слово Боже цього ранку. If you would like to open your Bibles with me at Psalm 119. Я запрошу вас зараз відкрити свої Біблії і разом зі мною читати Псалом 119. В українському перекладі, у російському це може бути 118, якщо я не помиляюся. And we're just going to read verses 1 to 16. І ми будемо читати з першого вірша до 16 включно. 119 українським і в російським 118. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, хто держить свідоцтво Його, хто шукає Його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, що виконувати пильно. Коли б же дороги мої були певні, щоб держатись твоїх постанов, не буду тоді засоромлений я, як буду дивитись на всі твої заповіді. Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх, справедливих. Я буду держати своїх постанов, не кидай же зовсім мене. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх. З дороги свідоцтв твоїх я радію, як маєтком великим. And in this study we'll see some of the qualities of the Bible that can be said of no other book. А зараз ми хочемо розглянути якості Біблії, про які ми не можемо сказати про жодну іншу книгу. If we don't love, if we don't know, if we don't understand, and if we don't practice and obey the word of God, якщо ми не знаємо, якщо ми не любимо і якщо ми не практикуємо слово Боже в нашому житті, we can't be victorious Christians. Ми не можемо бути переможними християнами. It's important we learn how to study the Bible in order to know God's word. Важливо нам знати, як вивчати слово Боже. Then the word of God comes alive in our hands and we can apply it in our lives. Для того, щоб слово Боже стало живим в нашому житті, щоб ми могли його застосовувати. The knowledge of truth, the knowledge of the Bible transforms us. Тому що знання слова Божого, воно перемінює нас, змінює нас на краще. That's why we need to be molded, motivated and managed by the word of God. Тому слід, щоб слово Боже на нас впливало, щоб воно нас формувало і вело по житті. We must know the word to know the spiritual power. Нам треба знати слово, щоб знати духовну силу. Sadly, for many Christians today, the Bible remains a mysterious book. Я мушу визнати, на жаль, для багатьох християн в цьому світі сьогодні Біблія залишається просто якоюсь загадковою книгою. It's a book that they don't take time to read and to understand. Ця книга, якій вони не віддають достатньо часу для того, щоб прочитати, щоб вникнути в неї. And there's no easy way to study the Bible. І зрозуміло, що немає такого суперлегкого способу, щоб вивчати Слово Боже. But it's not impossible. It should be a joyful and it should be a thrilling thing to do. Хоча це має бути таким радісним, захоплюючим ділом, котре люди мають робити. Psalm 119 is the longest psalm in the Bible and it focuses on the word of God. Цей псалом, котрий ми почали читати від початку, він є самим довшим псалмом у Слові Божому, і в нім говориться про слово Боже. For the Bible to truly come alive, we must appreciate the qualities in it. А для того, щоб слово Боже стало в нашому житті живим, ми маємо оцінювати його якості в нашому житті. It's the most important book that we have and should be set aside from any other book. Це сама найважливіша книга, яку ми маємо, і ми маємо для неї віддати особливе місце в нашому житті.
So the first thing we want to look at and think about is the Bible is a timeless book. Перша річ, на котру я би хотів звернути увагу, це те, що Біблія є книгою, котра була самою важливішою у всі часи. The Bible isn't the book of the month or the book of the year. Біблія не являється якоюсь книгою місяця чи, наприклад, популярною книгою року. It's the book of ages, it's unchanging and it's timeless. Ця книга, вона пережила віки від самого початку до самого кінця. Psalm 119 and verse 89 says, "Forever, O Lord, thy word is settled in heaven." А у 89-му вірші цього псалма сказано, що Господи, твоє слово навіки поставлено. And in the New Testament in 1 Peter chapter 1 verse 25 it says, "But the word of God, the word of the Lord endureth forever." І в Новому заповіті у 1 Петра, у 1 розділі 25-му вірші сказано про те, що слово Боже, воно перебуває повіки. So you have to remember that the Bible in your hand has been settled in heaven forever. Отож, нам слід пам'ятати, що книгу, котру ми тримаємо в руках, вона поставлена навічно, на віки. And dear friend, if it's on the shelf in your house, you need to dust it off, you need to open it up, and you need to get it into your heart. І, дорогий друже, якщо твоя Біблія зараз сидить десь на полиці в твоєму домі, тобі потрібно струсити пил із неї, відкрити і вивчати її. Why? Because other books come and go. But the Bible is here to stay. І чому так потрібно робити? Тому що інші книги, вони з'являються і зникають, а Слово Боже перебуває навіки. Thousands of years have passed since the Bible was written. А вже тисячі років пройшло з того часу, як Слово Боже, Біблія писалася. Analyzations have changed and changed again. З того часу багато цивілізацій змінили місце одна іншій. Science has pushed back the frontiers of knowledge. З того часу сильно наука розвинулася. But the Bible stands timeless and indestructible. Але Біблія залишається незмінною і непорушною. The Bible is eternal and it has been settled in heaven forever. Біблія являється вічною і Бог поставив її навіки в небесах. God's purposes, promises and precepts are all settled in heaven. А Божі обітниці, його закони і істини, вони поставлені міцними на небесах. And none of them will ever be disturbed. І жодна з них не пройде просто так, чи буде якимось чином порушена. None of them will ever be changed. Жодна з них не буде змінена. Imagine the hypocrisy of so-called masterminds who tell us that they can change the word of God. Навіть лицемірство тих, котрі намагаються змінити Слово Боже, нічого їм не дає. See, the Bible is a timeless book. Отож, ми можемо ще раз зробити висновок, що Біблія є книга понад віки. Вона є книга, котра існує поза часом. Secondly, the Bible is a truthful book. Друге, на що ми можемо звернути увагу, це те, що Біблія є істинною книгою. Psalm 119, verse 142 says, в цьому ж псалмі, 142-му вірші, ми знаходимо, "Thy righteousness is an everlasting righteousness, and thy law is the truth." Говориться так, що праведність твоя є вічною, і твій закон є правда. If we remember back to the New Testament, Pilate said to Jesus, "What is the truth?" Якщо ви пам'ятаєте, в Новому заповіті Пілат звертається до Христа і говорить, а що є правда? But Jesus had already answered that question when speaking to the Father. Але Ісус вже відповів на це запитання, коли Він говорив до Отця. When He said, "Thy word is truth." Коли Він сказав, твоє слово є правда. See, our world has been lost in the appreciation of the truth. Отож, цей світ, він загубився, і він не знає цінувати, що є справді цінним. And if you're a Christian today, you can say without apology that the Bible is the truth. І сьогодні, якщо ви є справжнім християнином, ви можете впевнено сказати, що Біблія є істиною. And there are many attacks on the truth of the Bible today. І незважаючи на це, Біблія переживає багато атак на себе, будучи істиною.
There's the frontal attack by the liberals who deny its truth. А основна така атака, вона походить від лібералів, котрі ставлять під питання істинність Слова Божого. There's an attack from the rear by those who would try and substitute it with their own experience. Деякі люди намагаються замінити слово власним досвідом. Those are the people that say, I know what I feel and I know what I think. Ці люди зазвичай кажуть, те, що я відчуваю, те, що я пережив, те, що я знаю, воно є важливішим за те, що говориться в Слові Божому. They're the people who say, I don't care what the Bible says. Також є люди, котрі говорять, мені байдуже, що сказано у Слові Божому. Let me tell you what I think. Дозвольте мені сказати, що я вважаю потрібним або вірним. And there's also the attack from the sides by people who deny the Bible, who don't deny the Bible. Також Біблія отримує атаки з усіх сторін від людей, котрі вони не хочуть відкидати Біблію. But they replace it with psychology and philosophy as if the Bible itself wasn't enough. А вони якимось чином і використовують Біблію, але в той же час домішують туди психології і філософії, і здається, що самого Слова Божого недостатньо, щоб воно було істиною. But if you're looking for the truth, you can find it in the Bible. Але якщо ви справді шукаєте істини, то ви її неодмінно знайдете в Біблії. See, 2 Timothy chapter 3 and verse 16 says, all scripture is given by the inspiration of God. 2 Тимофія 3.16 говориться, що все писання Бога натхненне. The word inspiration is only used once in the Bible. Оце слово натхненне, воно використовується тільки один раз у Слові Божому. And it's used here in this verse. І воно використовується саме в цьому вірші. It's a magnificent word because it literally means God breathed. А це дуже величне і могутнє слово, тому що воно буквально означає, що Бог вдихнув. All scripture is God breathed. It originated in God's mind. Отож, все писання, воно Бога натхненне, воно походить від Бога. It was from the mouth of God. Воно breathed by the Holy Spirit. Воно походить із уст Божих, і воно натхненне Духом Святим. Every word in the Bible comes from God. Кожне слово у Слові Божому, воно походить від Бога. He didn't simply breathe upon the writings of men. А Бог не просто якимось чином дихнув або надихнув тих, хто писали оце слово. When we think of the prophets like Isaiah, Jeremiah, Matthew, Mark and Paul. Коли ми думаємо про пророків Ісаю, Єремію, а також новозавітних людей Матвій, Марк, Павло. They held the pen of God in their hands. Вони мали перо Боже, або цей засіб, котрий вони писали, воно було від Бога. They were his instruments as he spoke, breathing out the scriptures. Вони були інструментом в руках Божих. Бог надихнув їх писати оце слово Боже. Therefore the Bible is truth because the truth of God cannot lie or err. І Біблія являється істиною, а Слово Боже не може обманювати чи брехати. In the Bible we find phrases like the word of the Lord. А в Слові Божому ми знаходимо такі фрази: Слово Господа, the word of God, або Боже слово, or the Lord says, або часто сказано: так говорить Господь. And these are used many, many times. І оці слова використані дуже багато разів. If the Bible isn't the word of God, якщо би Біблія не була Словом Божим, it's an absolute bundle of lies that has ever been unleashed on planet Earth. А то це була б якась збірка якихось забавок або якоїсь брехні. But we know that the Bible is the truth, it's the absolute truth. Але ми знаємо, що Біблія являється абсолютною істиною. Thirdly, the Bible is a treasured book. Третє, на що я хочу звернути увагу, це те, що Біблія є дорогоцінною книгою. Because it's a timeless book and it's a truthful book, it's also a treasured book. Через те, що вона є книгою поза рамками часу, через те, що вона є істиною, вона є також і дорогоцінною. Thy mouth is better unto me than thousands of silver and gold. А в 72-му вірші цього ж таки псалму говориться про те, що слово твій закон в моїх устах краще для мене, ніж тисячі золота чи срібла.
See, we're reminded by the writer here that God's truth is compared to treasure. Автор пишет про те, що Слово Боже, воно прирівнюється до скарбів. See, when we find the treasure, we find the precious word of God. Коли ми знаходимо скарб, коли ми знаходимо цінність Слова Божого. And we can desire God and we can desire God's word. Тоді ми будемо ще більше бажати, прагнути Слова Божого. Do we desire God's word in our hearts today? Я хочу запитати вас сьогодні, чи ми маємо оце палке бажання, оцю спрагу до Слова Божого сьогодні? See, at times the flesh will tell us that life is extremely hard. Інколи тіло нам нагадує про те, що це життя є надто складним для нас. And it's difficult to follow the word of God. І нам надто складно слідувати за Словом Божим. But let me tell you, even when things are going wrong, everything is all right. Але я хочу сказати, якщо навіть нам все не ладиться в нашому житті, see, God is in control. То все одно Бог залишається контролюючим різними ситуаціями в нашому житті. No matter what the situation may be, the truth affirms God is good all the time. Якою б не була складною ситуація, Бог залишається незмінний. Він контролює все. Він на своєму місці. Saints and heroes of the faith have rested their heads on the word of God. А святі люди і герої віри, вони покладали своє серце на Слово Боже. And when we think of this country, many in this country have rested their heads in the word of God as they have been killed for their faith. Якщо ми навіть подумаємо про тих героїв віри, котрі навіть в нашій країні проживали, свого часу вони також поклали свою віру на Слово Боже, хоча їм довелося за це заплатити своїм власним життям. The early church loved the word of God. Перша церква, рання церква, котра була ще заснована, вона любила Слово Боже. They never questioned it or argued about it. Вони ніколи не ставили під питання авторитет Слова Божого. They preached it and they proclaimed it. Вони проголошували Слово Боже і проповідували його всюди. They loved it, they lived it, they practiced it, they trusted it and they obeyed it. Вони любили Слово Боже, корилися йому, практикували і поширювали його всюди. When we open our hearts and seek to know the word of God, коли ми відкриваємо своє серце і шукаємо або хочемо вивчати Слово Боже, then God will bless us far more than any gold or silver. А тоді Бог благословить нас більше, ніж хто-небудь на цій землі міг би нас одарувати якимись скарбами. The word of God is excellent, it's extravagant. Тому що Слово Боже, воно є досконалим. Воно є неперевершеним. Is that true? See, unlike good works of poetry, prose, or history, the Bible is a living book. На відміну від різних книг, котрі ми маємо, чи то є поезія, чи то, можливо, проза, Біблія є живою книгою. See, Hebrews chapter 4 and verse 12 proclaims, for the word of God is quick and powerful. А в Слові Божому в Посланні до Євреїв, 4 розділ, 12 вірш, говориться про те, що Слово Боже є могутнім. See, the word of God pulsates life because its author is the creator of the universe. І воно є саме таким живим і могутнім, тому що автор його є творцем всього Всесвіту. When we think of the Bible, it must be absorbed into every part of our lives. Коли ми думаємо про Біблію, вона має заповняти всі куточки нашого життя. It has to be this way because it has to be living in us. We have to be breathing it and it has to be a life-giving word to our hearts. Має бути саме так, тому що вона має заповняти повністю нас і ми маємо жити нею і дихати для того, щоб вона справді була живою в нашому житті. You just don't read a cookbook, you eat the meal. А ви не просто, якщо ви хочете їсти, ви не просто читаєте рецепти, як приготувати їжу, чи не так? Ви хочете з'їсти смачної їжі, чи правда? If you don't digest it, no matter how much you appreciate it, what good is it going to be to you? Якщо ми не вживаємо, не їмо у буквальному смислі Слово Боже, то що воно нам принесе користі, якщо ми просто будемо високо цінувати її? And with the Bible it means that you've got to take it into your mind and you've got to thoroughly comprehend what it means. І у випадку з Біблією ми маємо
її прийняти до нашого розуму і повністю сприйняти своїм серцем? Is there a lesson to learn? Чи є якийсь урок, який я маю вивчити? Is there a blessing to enjoy? Чи є якесь благословіння, яким я можу насолоджуватись? Is there a command to obey? Чи є якийсь наказ, який я маю виконувати? Is there a sin to avoid? Можливо, є якесь застереження про гріх, котрого я маю відвертатися? Is there a new thought to carry with me? Чи можливо є якась добра думка чи ідея, якою я можу наповнити своє серце? We need to memorize God's word. Нам слід запам'ятовувати Слово Боже. We need to hide God's word in our hearts. Нам слід заховати Слово Боже в наших серцях. And you may say to yourself, it's difficult to memorize God's word. Можливо, хтось скаже, та то є складно запам'ятовувати Слово Боже. But brothers and sisters, God will help you memorize His word. Я хочу вам сказати, брати та сестри, Бог допоможе вам запам'ятовувати Його Слово. We need to fill God's word with our hearts so we can glorify His name. Нам слід заповнити своє серце Словом Божим, для того, щоб ми могли славити Його. See, Paul says, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. А Павло говорить, що нехай Слово Христове перебуває у вас рясно і з всякою премудрістю. Це є Колосянам 3:16. See, it's just not good enough to recite God's word. We have to obey God's word. Отож, добре не тільки читати чи цитувати Слово Боже, а і коритися Йому, слухатися Його. See, the more that you obey, the more you will learn. І чим більше ми будемо коритися Слову Божому, тим більше ми будемо вивчати Його. And if you begin with the things that you do understand, see, the Word of God will become real in your life. Якщо ми вже почнемо практикувати ті речі, котрі ми вже розуміємо, то Слово Боже справді стане живим в нашому житті. See, let the Word of God be constantly in our mouths. Отож, нехай Слово Боже перебуває у нас постійно, в нашому розумі. See, a satisfied Christian is an awesome witness and testimony for God to convert and convict people of their sins. Задоволений християнин є чудовим свідком і свідоцтвом того, що Бог зробив в його житті. І таким чином він може навертати інших людей до Бога. See, the more of the Word of God that we give away, the more that it is woven in the fabric of our life and in our souls. Чим більше ми поширюємо Слово Боже, тим більше воно впливає і на наше життя. I'm just rounding this up here. І підсумовуючи це все, що ми сказали до цього часу, if we have the word of God written in our hearts, burning within our souls. Якщо ми маємо Слово Боже написане в наших серцях, котре горить буквально в нашій душі, then we'll want to tell others about it. То неодмінно у нас буде бажання поділитися ним із іншими людьми. Then when we take time to tell people about their need of salvation. Якщо ми знаходимо час розказати людям про їхню потребу в спасінні. About their need of having a personal relationship with the Lord Jesus Christ. Про те, що їм також потрібно мати особисті стосунки з Господом Ісусом Христом. We'll be able to tell them with conviction that the Lord Jesus Christ was slain before the foundations of the world. А то ми будемо упевнено їм розказувати про Ісуса Христа, котрий був ще заклан до закладен світу. That he came to die, that he planned to die, that he lived to die. Котрий прийшов на цю землю для того, щоб померти, такий був план Божий. He was born to die. Він був народжений для того, щоб померти. See, God had determined in his heart that he would send his only begotten son to die on the cross in Calvary and shed his precious blood for you and I for Бог давно заклав у своєму серці план для того, щоб його єдинородний син прийшов на цю землю і помер. Мені милосердно, щоб все, що я читаю, я в житті своїй використовувала і була світильником неугасимим для всіх людей окружаючих, щоб люди могли бачити цей світ і йти до тебе. Слава тобі за все, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Our walk will glorify the Lord Jesus Christ. Щоб наше життя прославляло Ісуса Христа. That in our times of trial that we would remember that we have a living hope through the Lord Jesus Christ. Щоб важкі часи нашого життя ми пам'ятали, що ми маємо живу надію, котра є в Ісусі Христі. An inheritance sealed for us in heaven. І то наслідство, котре ми маємо на небесах.
that we can rejoice in our salvation, що ми могли радіти нашим спасінням, through the Lord Jesus Christ, в нашому Господі Ісусі Христі. May the Lord guide our hearts directly into the love that comes from God. Господи, керуй нашими серцями, щоб ми були бути сфокусовані на тій любові, котра походить від Тебе. Такое значение. Ты и я, мы только можем мечтать или вспоминать о том, какой жизнь была вчера. А сегодня моя жизнь может быть благоуханием приятным для Господа Христа. Я смотрю назад и вижу, как в моей жизни протекало, какие ошибки я делал в молодости, что я пережил. Когда я был слабым вместо того, чтобы быть сильным, когда были уроки жизни, которые я не принял в свою жизнь, которые я, можно, экзамен, который я не сдал. Но тем не менее, Господь удержал меня на своем пути, и Он приведет меня домой. You and I can dream. Dream of yesterday. Life can be a vapor, passeth away. You and I can dream. Dream of yesterday. Life can be a vapor, passeth away. Looking back through the mists of time, I see where life went wrong. I see the days of my youth when I was weak instead of strong. There was a life lesson to be learned to keep me on that narrow road. A life-changing decision to bring me back home. You and I can dream. Dream of yesterday. Life can be a vapor that passeth away. You and I can dream. Dream of yesterday. Life can be a vapor that passeth away. Today. From a boy into a man, I thought I did no wrong. My life had many directions, a wide road I
traveled on. And then a man I met one day, on that road of strife, said his name was Jesus, and I needed to change my life. You and I can dream, dream of yesterday. My life can be a vapor that passeth away. You and I can dream, dream of yesterday. My life can be a vapor that passeth away today. So shall I be saying me. Христос народився. Брати і сестри, дуже радий бути між вами і передати вам вітання з Західної України. Я коли перекладав, хвилювався, чи ви зрозумієте мій западенський такий говір. Але відкрив для себе, що в Харкові Україна все ж таки продовжується і все-таки є люди, що розуміють. Я вам дуже вдячний. Протягом тижня я намагався розмовляти російською, але ну, трошки в мене вийшло все одно, але сьогодні я все-таки вирішив українською.
бажаю співати пісню, в котрій також йдеться про Різдво. І це буде частина пісні англійською мовою, частина українською, ради того, щоб задіяти наших друзів. Це така проста, відома пісня у всьому світі, де говориться, що за дитя в хліві чужім Марія колихає. Небесний хор співав хвалі, а пастухи вітають. Я роздав вам один куплет українською мовою, частину сюди, частину сюди. Це буде другий куплет на українській мові. Поки ви ознайомитесь з словами, ще раз хочу подякувати і церкві, і пастору, і молодь, котра також участвувала в тому, що ми могли в Харкові 7 числа співати колядки. Я не знаю, чи до когось вас ми заходили, але кажу, що тут 6 років цього не робили. Я коли прибув сюди, думав, що моє Різдво тут пропало, кажуть. Але, слава Богу, це не так було, і я вдячний Богу, що ми могли розказати про Різдво людям, котрі могли нас чути. Хай вас Бог благословить, не хочу займати час, йдемо співати пісню «Journey in the Universe». Child is this who lay to rest on Mary's knee that is sleeping, whom angels greet with anthem sweet, what shepherds watch or keep. So bring him incense, gold and myrrh, come peasant king who salvation brings, let loving hearts and strong. This is the Christ-like King, whom shepherds guard and angels sing. His face to bring him praise, his love and lives exceed. Активно підтримали, а вас Бог грязно благословить. Рад бути в цій церкві на цьому утра. Садіться. You know, this fellowship will have a very special place in our hearts. Ця церква займає особливе місце в моєму серці. We think about you every day when we're not here. І коли ми не здесь, ми все одно думаємо о вас, ми здесь мислено. And you know, as I was listening to all of the singing this morning, I was thinking of one thing. I was thinking about how that we don't understand your words. Когда я сегодня здесь находился с утра, я слушал участие молодежи, я думал об одном. Пока что еще мы не знаем, мы не говорим на одном языке. And as our two young sisters were singing, Alina and her friend were singing, I was listening to the beautiful tune and the beautiful melody. И когда две сестрички пели этот псалом, и я слушал эту прекрасную мелодию.
And I didn't understand the words. Я не понимал слова, не знал слов. And that made me a little bit sad. И мне было грустно от этого. But then I realized that one day we will understand one another. Я подумал о том, что однажды мы будем прекрасно понимать друг друга без переводчика. When we get to heaven. Когда мы попадем на небо. There'll be no language barriers. Уже не будет этого барьера. And we will understand one another. И мы будем прекрасно понимать друг друга. As we praise God and worship the Lord. Прославляя Господа, поклоняясь Агнцу. So it's wonderful to be here. I want to you open your Bibles, please, at Mark chapter 7. Я попрошу вас, чтобы вы открыли ваши Библии, Евангелие. Just for a short reading, verse 20 to 23. Евангелие от Марка, 7 глава. Мы будем читать с 20 по 23 стихи. Это страничка 46 в Новом Завете. Марка, 7 глава, с 20 по 23 стихи. Далее сказал: «Исходящее из человека оскверняет человека, ибо изнутри, из сердца человеческого, исходят злые помыслы, прелюбодеяния, любодеяния, убийства, кражи, лихоимства, злоба, коварства, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. Все это зло изнутри сходит и оскверняет человека». 36 глава, 26 стих, Иезекииль. «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам, и возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное». This morning I want to speak about the need for a new heart. Сегодня я хотел бы говорить о том, что каждый из нас нуждается в новом сердце. And in Mark 7, verse 21, our Lord Jesus Christ Himself said that from within the heart proceeds all evil. В Марка 7 главе сам Иисус Христос сказал, что изнутри сердца человеческого исходит все злое. Jesus said that from within proceeds all the blasphemies and all the cursing and all the theft and всякие кражи, лихоимство, злоба, коварство, все-все плохое, оно, оказывается, исходит изнутри. And because of that, there is a great need today, not only here, but throughout the whole world, for every person to have a new heart. Потому каждая душа, каждый человек по всему лицу земли, независимо от места нахождения, будь это здесь или где-то за границей, каждому нужно другое сердце. And that includes some Christians. Некоторые верующие тоже включены в этот список. Christians whose hearts have gone cold. Те, у кого сердце остыло. Christians whose hearts have become rock solid, very hard. Которое охладело, которое затвердело и превратилось в каменное. I once heard about a Christian brother who said that the Christian life is all about being and not about doing. Однажды, когда-то я услышал что одну такую фразу, что жизнь христианина – это то, кто он есть, а не то, что он делает. And that's where I want to start. С этого бы я хотел начать. And I want to ask you, what do you think? Do you think that the Christian life is all about being or all about Хочу вас спросить, согласны ли вы с этим выражением? Христианская жизнь – это то, кто вы есть, но не то, что вы делаете. What do you think? Что вы скажете? Ваше мнение? They don't agree. Yeah. You see, I believe that when we read the Bible from cover to cover, we find very quickly that the Christian life is about both. Но я согласен с вами, что когда мы читаем Библию от начала до конца, мы видим, что основная мысль, что христианин и христианская жизнь включает в себя обе эти части. Христианская жизнь – это кто вы есть и что вы делаете вместе. Someone made this illustration about an airplane. Кто-то когда-то привел пример про о самолете. If you look at an airplane that only has one wing, it's not going to go anywhere. Если вы увидите самолет с одним крылом, далеко он не улетит. It will never get along the runway. Он даже не сможет взлететь. It will never be able to take off with just one wing. С одним крылом ничего не получится. It will be very unstable and unbalanced. Не будет баланса, не будет необходимой силы для взлета. Exactly the same in the Christian life. Я думаю, что это очень хорошая иллюстрация для христианской жизни. Если мы хотим быть хорошими христианами, говоря только, у меня внутри, я есть, я настоящий. Будет баланса. Христианская жизнь должна быть сбалансирована тем, кто мы есть и тем, что мы делаем. Otherwise, as Christians, we're not even going to get off the ground.
Иначе, как христиане, мы даже не сможем взлететь, оторваться от земли. I know of some Christians who say that God doesn't really care how we live our lives or the way we dress. Я знаю, встречал верующих, которые говорят: какая разница? Это все внешнее. Внешнее не имеет значения. Как я одеваюсь, как я выгляжу, что я делаю, как я живу. Maybe you've heard them saying this. Может быть, даже вы встречали таких людей. They will tell you it doesn't matter. Они скажут: не важно, как я себя веду. It doesn't matter about the friends that they keep. Не важно, что там у меня за друзья. Because God doesn't look at outer appearance. Потому что Бог не смотрит на внешнее, Бог смотрит на внутреннее. But brothers and sisters, this is really bad theology. Но это очень-очень опасное богословие. Because God cares about every area of our lives. Потому что Господь заботится о каждой сфере жизни христианина. And if our heart is right on the inside, we will want to do what's right on the outside. И если внутри благополучная ситуация, тогда снаружи она себя проявит. Мы захотим правильно себя вести. I want us to look at just two things. Хотел бы обратить внимание на две вещи. First of all, God cares about the condition of our hearts, both inwardly and outwardly. Итак, Господь заботится о состоянии наших сердец, о состоянии наших жизней, как внутри, так и снаружи. Someone once said this, that you have your way, I have my way, as for the correct way, there is none. Кто-то когда-то сказал: ты идешь своей дорогой, я иду своей дорогой. Есть ли правильный путь? Нет, его не существует. Единственно верный, истинный. He said that the true way does not exist. Он сказал, что не существует едино верного пути для всех. And that's what the world will tell us today. Just do it your own way. И это то, что наш мир окружающий пытается убедить нас делать сегодня. Живи, как ты хочешь. Хочешь — верь, верь. Это твое личное дело. Because according to them, God's true way does not exist. Потому что истина в ее полном понимании не существует. Истина у каждого своя. But brothers and sisters, the theology of just do it your own way, it has never worked in Christian circles and it never will work. Но в христианской жизни так не сработает, и это неправильное богословие. The word of God tells us that the way of the fool is right in his own eyes. Потому что слово Божие говорит: глупец думает, что он мудрый в своих собственных глазах. As for the true way, it does exist. И на самом деле истинный путь существует, единственно верный. Это Божий путь. И христианская жизнь заключается в том, чтобы прожить вот этот каждый момент своей жизни в будни и на праздники, и на выходные для славы Господней. Это значит правильным быть в состоянии отношений по отношению к Богу внутри, в сердце. Потому что не забывайте, все исходит из сердца. Потому в сердце, прежде всего, у нас должно быть правильное взаимоотношение с Богом. Everything will fall А потом, когда в сердце нашем мир, когда правильное отношение с Богом мир, тогда наружу пойдут правильные дела, как бы результат этого, плоды. 1 Samuel chapter 16 and verse 7. Мы можем прочитать это первое царство, 16 глава, 7 стих. No. The Lord. Yes. Первое царство, 16 глава, 7 стих. Но Господь сказал Самуилу: не смотри на вид его и на высоту роста его. Я отринул его. Я смотрю не так, как смотрит человек. Ибо человек смотрит на лицо, а Господь смотрит на сердце. Praise the Lord that God doesn't look into our hearts to see how much money we have in the bank. Слава Господу, что Бог не смотрит на нашу жизнь для того, чтобы узнать, сколько денег у нас на счету в банке. He doesn't look into our hearts to see the position that we hold in society. Он не смотрит в наше сердце, чтобы увидеть, в каком социальном слое населения мы находимся в нашей стране. Praise God, he doesn't look into our hearts to see how well educated we are. Слава Богу, что Он не выбирает и не смотрит нас по тому, насколько образованные мы. The world and man in the world will look for all of these things. Это мир будет так анализировать нас. But this verse teaches that first God is concerned with our hearts. Но здесь мы читаем, что прежде всего Господь смотрит в сердце. God knows everything about us. Он знает все о нас. He knows every inward part. Знает каждую часть нашей личной внутренней жизни. He knows every inward thought. Он знает мысли ваши. God knows when we're hurting.
Он знает, когда нам больно. He knows when we're happy, he knows when Он знает, we're sad. Когда мы счастливы, когда мы грустим. But God desires that the inward man be right with him, Но Он хочет, чтобы him, ваша внутренняя жизнь была в правильном отношении с Ним, чтобы вы могли верить Ему во всем, доверять Ему. So whether we are saved or not, God knows. И не имеет значения, имеете ли вы отношения с Богом сегодня, являетесь ли вы христианином или еще нет, Бог в любом случае четко знает, и ваше сердце открыто перед Ним. Может быть, сегодня вы еще вдалеке от Бога. Бог перед Ним вы открыты. God knows every area of our hearts, Он знает каждую часть, нет, ничего не сокрыто перед Ним. Он знает каждую часть вашей жизни, вашего сердца. The first thing that God looks for, И вначале, что Бог хочет увидеть? Is to see that we are saved. Он хочет, чтобы каждый из нас был спасен от грехов. That we have been born again. Что мы возрожденные люди. Friends, are you saved? Подумайте сегодня, спасены ли вы от своих грехов? This is the first thing that God looks for in Потому you. Что это первая ступень ваших взаимоотношений с Богом. He looks to see if you have confessed your sins. Он хочет узнать, просили вы прощения о своих грехах, признались ли вы перед Ним в грехах. Он хочет позаботиться о том, чтобы вы поверили в Его Сына Драгоценного. Because God knows those who belong to Him. Потому что Бог знает тех, кто принадлежит Ему. Jesus said, my sheep hear my voice, and Иисус сказал, мои овцы знают голос Мой и следуют за Мной. The second thing that God wants from us is a heart that's totally surrendered. Второе, после того как наша первая ступень уже мы стали на нее, мы приняли Господа. Господь хочет, чтобы мы полностью доверили Ему свою жизнь. So that God's will can be carried out not only in the inner man, but also in the outer man. Чтобы эта христианская жизнь была не только внутри сердца, но и снаружи в наших делах. A right heart will show itself in many ways. Верное, выстроенное взаимоотношение с Богом проявят себя во многом или многими путями, различными образами. Если сердце ваше в мире с Богом, оно повлияет на то, как вы думаете. It will show itself in the way that you walk. На то, как вы ходите каждый день в своей жизни. A right heart with God will manifest itself in what comes out of your mouth. Это повлияет на то, что исходит из ваших губ, какие слова слетают с них. A right heart with God will show itself in the way that you dress. Ваше взаимоотношение с Богом в сердце повлияет на то, как вы одеваетесь. A right heart with God will show itself in every area of our lives. Абсолютно в каждой сфере вашей жизни это проявится. In the Old Testament, God wasn't interested in mere appearances of godliness. Мы в Ветхом Совете читаем о том, что Бога не интересовало просто о том, чтобы люди правильно и благочестиво выглядели. God even instructed His people to stop their outward forms of worship because their hearts weren't right. И мы читаем предупреждение о том, что Бог говорил: «Мне неприятны ваши внешние проявления религиозности, потому что ваше внутреннее состояние не в правильном находится, но не на том уровне». He says, "Stop." Он говорит: «Остановитесь, хватит». Your hearts are cold. Сердца ваши остыли. Your hearts are distant. They don't love me. Они от меня отстранились. Нету любви в сердце вашем ко мне. The people were worshiping with their lips, but their hearts were Люди просто приходили, поклонялись ему на устах, а сердце их оставалось нетронутым и безучастным. Father, help us to have clean hands and a pure heart. Отец, благослови каждого из нас иметь чистые руки и чистое сердце. Father, we do realize that the world is watching us. Отец, мы понимаем, что мир пристально следит за нами. And how that we are meant to be lights. И мы должны быть светом. How that we're meant to be salt. Мы должны быть солью. Create that new heart within us, Father. Сотвори сердце новое в нас, Отец. And help us to live for you. И помоги каждому из нас жить для Тебя. Take away the worldly things that are still in our lives. Убери все мирское, что еще есть в жизни каждого из нас. And help us to walk as Jesus walked. И помоги нам идти по миру, как Иисус ходил здесь. Help us to talk as He talked. И говорить, как Он говорил. Help us, Father, to get rid of the old friends from the old life. Помоги, чтобы старая жизнь, старые друзья, старые все привычки и контакты, они ушли в прошлое. So that we may glorify your great name through our lives. Чтобы через нашу жизнь настоящую мы могли прославлять Твое великое имя. Father, touch our hearts.
Коснись наших сердец. And change them. Измени их. Take away the coldness and the hardness. Убери холод, убери черствость. That our societies may see the difference, they may see Jesus. Чтобы общество и мир, который следит за нами, мог увидеть Иисуса and that they will come to repentance в каждом из нас. И чтобы через это могли люди прийти и покаяться. Благослови, пожалуйста, продолжай благословлять эту церковь и это общение. We thank you, Pastor Vladimir. Мы молимся за пастора Владимира Михайловича. That you will touch him. Чтобы ты прикоснулся к нему. That you will lower his blood pressure. И чтобы давление крови упало и было нормальным. And that you will restore him back to full health and strength. И чтобы ты благословил его здоровье, и он мог чувствовать себя хорошо. So that he can continue to praise you and serve you. И чтобы он мог продолжать прославлять тебя и нести служение, и общаться с друзьями. We ask it all in Jesus' name. Мы молимся тебя об этом всем во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь.